У Свято-Георгіївському храмі в останню путь провели полеглого українського воїна Володимира Павлівського. Він жив у Хмельницькому, працював на різних роботах, каже його товариш Руслан. 30 років, говорить, знав Володимира. З них 10 разом працювали. Він меблю займався, а я стекло. Тут стеклом був зв'язаний. Він був нашим замовником, він бивший прапорщик, він служив вже був в армії, потім був звільнився, а тепер опять пішов. Володимир Павлівський пішов захищати рідну землю від загарбника цього літа добровільно, кажуть сусідки. Сказав, що я не можу бути тут, що я, мої хлопці, мої всі друзі, всі там, а я тут нічого не роблю. Я казала, кажу, куди ти, Боже, ми так просили його, що він не йшов. Він служив дуже мало, десь місяць був на навчанні, буквально 10 днів він, напевно, був на передовій. Воїну було 54, тому відмовляли його йти до війська, розповідає родичка Тетяна Клінчук. По-перше, вік, по-перше, в нього були і хвороби. Кожен вибирає свою сам. Він був націлений йти захищати нашу Україну. У воїна, каже, залишилися батьки, дружина, син та донька. Зазвичай дочка ближче до мами мала би бути, але вона була папина доця. На жаль, втратила папу. Товариш каже, загинув Володимир Павлівський на Донеччині, коли рятував побратима. Бахмутський напрямок, там так, як розповідали, що був 300-й, він допомагав його виводити, сховалися, а потім дроном їх там накрили. І скільки їх там їх було, троє чи більше, я не знаю, вони всі загинули. Поховали Володимира Павлівського на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.